За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Ще один запеклий день у парламенті України. На цей раз епіцентр – засідання Погоджувальної ради. Важливу для країни подію депутати знову розбавили бійкою. Народний депутат України Юрій Бойко кинувся з кулаками на Олега Ляшка. Все сталося під час виступу нардепа Ляшка. Коли в село до людей поїдете? Коли до шахтарів на шахту? До металургів коли поїдете? А не їздите, ЦУ отримуєте по закордонах. ЦУ треба отримувати від своїх, від українців. У мене, до речі, питання до СБУ. Чому вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? На цьому все не завершилося. Далі Олег Ляшко просить ще додаткову хвилину у голови Верховної Ради України. Продовжує свій емоційний виступ. Це мій стілець. Іди звідси. Пішов. Я продовжую свій виступ. Бачите, яка реакція? Чому? На правду. Нерви у Юрія Бойка знову таки не витримують. Руки простягає ще раз. Тоді вже втручається голова Верховної Ради Андрій Парубій. І ось що він каже. Я хочу попередити. Зараз Бойка Юрія. Ви вже проходили той час, коли ви ламали депутатам голови і калічили їх. Той час вже позаду. Я попереджаю вас. Тут, на Погоджувальній Раді, кожен має право виступу. Кожен має право виступу. І має право на репліку. Сам Юрій Бойко не сперечається, а спокійно собі йде. Тим часом Олег Ляшко начебто нічого і не сталося. Продовжує свій, так би мовити, спіч. А вже за кілька хвилин Андрій Парубій робить гучну заяву. Каже, напад народного депутата Бойка на колегу Ляшка – це частина російського плану «Шатун», про який напередодні попереджала СБУ. Хто за вказівками з Кремля намагається тут, в нас, в українському парламенті, ситуацію дестабілізувати. Я, як голова парламенту, цього не дозволю. Не буде ніякої дестабілізації, не буде ніякого шатуна в нас, в українському парламенті. Втім, така версія поки більше схожа на припущення. Ситуацію у Комітеті з питань регламенту ще будуть вивчати. Разом з тим, бійки у Верховній Раді стаються ледь не щомісяця. Чому народні депутати дозволяють собі хуліганську поведінку? Відповідь лаконічна – імунітет. Депутатська недоторканність дозволяє їм виходити сухими із води, кажуть експерти. І вкотре пропонують. Можна обмежити депутатську недоторканність. Тобто, наприклад, якщо ти критикуєш когось, за це тебе не можуть, скажімо так, покарати. А от якщо ти скоїв правопорушення на дорозі, да, або когось побив, да, або там починаєш там використовувати зброю незаконно, так будь-яке правопорушення, тебе можуть покарати без дозволу парламенту. Знайти незабіяку праву можна, додають фахівці. Ясна річ, українські суди поки безсилі проти депутатів. Утім, вони самі можуть врегулювати проблему. Наприклад, внести певні зміни щодо регламенту. Визначити певну міру покарання ініціатором бійок. Що цікаво, народні депутати самі про це кажуть. Утім, на словах все і закінчується.